Любі мої, усім-усім доброго-доброго дня. Покажіть мені, будь ласка, чи добре ви нас чуєте і бачите. Супер, я неймовірно рада вас бачити, а ще більше мене радує те, що ви завжди в нас любителі дізнатися щось нове. Тож, в нас сьогодні пані Оксана в гостях, і вона нам розкаже про традиції українських новорічних свят. Будьте уважними, можливо, ваші батьки щось не знали, і ви цим скористуєтеся. Пані Оксана, доброго вам дня, ми раді вас вітати. Щось цікавого в українських зимових традиціях? Розкажіть нам, будь ласка. Добрий день. Дітки, я вітаю вас усіх. Рада вас вже бачити. У нас сьогодні третє вже заняття. Так, ви вже мене, я вже обличчя пам'ятаю, вже знайомі. Я дуже рада вас бачити. Ми продовжуємо наші заняття з народознавства. І сьогодні я вам розповім про зимові традиції свята наших українців, наших предків. Я думаю, більшість цих свят ми дотримуємося сьогодні, ви самі зрозумієте. У нас сьогодні буде оглядовий урок. І більше уваги ми зосередимо саме на святі Святого Миколая, яке буде завтра. Я думаю, ви всі чекаєте його з нетерпінням, так, це свято? Чекаєте? Так. Тож ми трішечки на ньому і більше зосередимо своєї уваги. А наступне наше заняття я вирішила присвятити саме Різдву і Маланки. Я думаю, це є про що говорити, і нам чи вистачить одного уроку, так? Ну що, готові розпочати? Як настрій? Готові, готові. Так, показала настрій добре, тож починаємо працювати. Так, пані Оксано, ми, на жаль, не... А, ось презентація запускається. Починаємо. Так, ну що, добре видно? Так, але якась панель є збоку, яка заважає картинці трошечки. Збоку, оце, мабуть, де висвічується Так, кольор. так, так. Добре? Так, видно. Так, ну що, розпочинаємо. Так от, зимові свята в Україні. Ви знаєте, що наші пращури дуже обожнювали свята, і нас наскільки їх зимовий цикл наскільки багатий. Якщо подивитися, то взагалі із 4 грудня, з першого дня зими, з першого майже дня зими, четверте, так, була, починаються свята. І подивіться, скільки є. Тут я лише взяла січ, до січня. Лютий трошки далі ми відвинемо, там буде масло, поговоримо окремо. Дивіться, з 4 грудня розпочинається свято Третя Пречиста, свято Ведення Богородиці. Це ми вже перейшли з вами. 7 грудня було Катерини, велике свято. 13 грудня якраз у нас був з вами, було, на, з вами, да, було якраз саме цей день, було заняття, ми говорили про Андрія, я говорила вам, що на Андрія дівчата ворожить на свою, так, намагаються дізнатися свою майбутню долю, а хлопці бешкетують у цей день. Так, 14 грудня було Наума, а сьогодні у нас з вами 18 вже грудня, сьогодні савки так говорять у народі. 19 грудня це йде День Святого Миколая, потім іде 22 грудня День Святої Анни. Ну і по черзі, мабуть, підемо потрошки. І так, прийшла зима, діти. Випав перший сніг. У нас, до речі, в Україні на Сумщині, там, де я проживаю, у нас сніг є. Наступили морози. Сьогодні вже приморожує на вечір і покрилася кригою ріки. Ну, це ще не зовсім. В селі всі господарські роботи закінчені. Господарі лагодять сани, їздять до млина та готуються до різдвяних свят. А це одні з найбільших свят у календарі українців. Господині сидять вдома, прядуть, дівчатка вишивають сорочки, рушники. І щоранку миваються першим снігом, щоб бути гарними і вродливими, та витираються червоною крайкою, щоб були рожеві лиця. Парубки допомагають батькам. І дрова, так, бо потрібно постійно, щоб піч топилася, бо в хаті буде холодно, так, по господарству. А у вільний час заважають дівчата вишивати. Вечорами хлопці і дівчата збираються в одному господарстві на вечорниці. Ми теж будемо ще про це говорити. Де співають пісень, так, і добре проводять час, вишивають, діляться своїми враженнями.
Так от, староукраїнські звичаї наших далеких предків, що колись були пов'язані з початком Нового року, пізніше перейшли до християнських свят. Одна частина з них перейшла до сучасного Нового року, який ми святкуємо 1 січня, а друга – до свята ведення в храм Пресвятої Богородиці 4 грудня. Це свято, саме 4 грудня, в народній термінології називається ведення. Що значить ведення? Перша до церкви зайшла Богородиця Мати, яка народила Ісуса. У зимовому циклі простежується двочастинна структура давньої обрядовості. Тобто наші зустріч проводи, зустрічаємо зиму, проводжаємо, зустрічаємо весну, проводжаємо. І так майже весь народний календар пов'язаний і зустріч проводи. Зустріч у предків на святвечір розпочинався період найважливіших зимових свят. Вони називалися і називаються досі різдвяні свята. І закінчуються ці різдвяні свята аж проводами на водохрещі. 4 грудня – свято ведення. Це ведення в храм Пресвятої Богородиці, коли водиться літо у зиму. Тобто починає зимувати, починаємо переходити до зимового стану. Цей день віщує, яким буде наступний рік. Урожайним чи ні, посушливим чи дощовим. І з цього дня починає спочивати земля. Є така забобона, що після 4 грудня не можна копати лопатою землю аж до 7 квітня, до Великого свята Благовіщення. Тобто, щоб земля мала можливість спочити. Обряди зимового циклу пов'язані із давніми міфами про народження Всесвіту. 7 грудня – свято Катерини. Це день великомучениці Катерини. Її в народі називають свято Катерини або свято дівочої долі. Напередодні свята парубки постували. Що значить постували? Не вживали м'яса, жирної їжі, сала. Їли скоромну, так мовити, їжу. Що Бог їм послав добру жінку цією метою, а дівчата ворожили або гадали. Робили це так. Крали в чужому садку гілочку вишні, зламали її і ставили її у хату свою воду. Якщо до Різдва гілочка випусне листочки, тобто розквітне, то цього ж року дівчина вийде заміж. Якщо ні, то ще дівчині прийдеться чекати наступний рік. Народні прикмети. Якщо погода на Катерини буде ясною, треба буде готуватися до морозної зими. Тепла погода віщувала, що морози вдарять аж після 17 грудня. Якщо випав сніжок на суху землю, наступний рік буде неврожайним. І ви знаєте, наші пращури дотримувалися цих, дослухалися до цих прикмет. 13 грудня – це був день Андрія Первозваного. Стародавня легенда говорить, що апостол Андрій Первозваний проповідував християнство в самому Царгороді, на берегах Чорного моря та в околицях нашої столиці Києва. Вважалося, що дівчатам та хлопцям саме в ніч перед Андрієм на 13 грудня являються образи їх сучених. Якщо хочете побачити свого нареченого, потрібно подумати про це ввечері і лягти спати. І обов'язково має приснитися образ, яким буде твій суджений чи суджена. А люди похилого віку слухали воду і прогнозували погоду на всю зиму. Народні прикмети. Якщо на 13 грудня на Андрія випаде сніг, зима буде тепла і малосніжна. Якщо випаде холодна і сніжна. Якщо тиха вода, тобто не шумить у річці, буде хороша зима. Шумна вода, це старі люди прислухалися, тріщатимуть морози і будуть самотіли. Навіть у піч дивилися, якщо на Андрія вогонь червоний, буде холоднече, а якщо білий спокійний вогонь, то це буде відлига, тобто буде потепліше. Переходимо до наступного свята. Він ходить від хати до хати, питається мама і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим лиш різки дарує. Яке це буде свято? Про що будемо говорити? Підкажіть. Женечка, давай. День Святого Миколая. Так, розумничка, це буде День Святого Миколая. Так от. День Святого Миколая припадає, діти, на
Саме 19 грудня. У народних легендах святий Миколай – це боронець людей перед стихійним лихом. Найперший помічник усім, хто опинився у біді. Святий Миколай його ще називають чудотворець. На небі не сидить, а тут він на землі і постійно допомагає людям. Святий Миколай опікується дітьми. А чому? Бо він намагається виконати кожної дитини побажання і роздає подарунки. І саме це свято на нас чекає, ну, вночі, скажімо так. Сьогодні, коли ви ляжете спати, має прийти обов'язково до всіх чемних діток Миколай і під подушки розкласти подарунки. День Святого Миколая – це найулюбленіше, найвеселіше дитяче свято. Діти чекають цього свята цілий рік і мріють про подарунок. Так, зараз я пропоную послухати маленьку казочку про Миколая. Так, а ну добре, Казка скажіть, про будь ласка, святого пані Дар. Миколая. Так, Давно все добре. жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батько і мати померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Минули роки, Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з потіхою і подарунками. Коли помер Миколай, Господь в нагороду за добре життя на землі дозволив сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей. То щороку, в день своїх іменин, Миколай сходить на землю. А на землі пам'ять про Миколая не завмерла. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, і тому церква його святим назвала. У ніч з 18 на 19 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички з плячою малеч жадані дарунки. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще цілком неписемний, то святий і так здогадається. А що чекає неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерку чи помаранчу. А ну, скажіть, будь ласка, чи написали ви листи до Миколая? Поділіться з нами, писали листи? Так, я бачу, що Женя хитає головою, що так, але хтось, певно, зараз дописує. Так, а Женька? можете поділитися з нами, що ви попросили Миколая? Нам цікаво. Женечка, ми тебе чуємо, Жень. Я хотіла сказати, що я написала, а потім мама з татом, коли уїжджали, вони мій лист поклали в скриньку для Миколая в метро. Так, там, щоб дійсно дійшло. Так, а що попросила, можеш поділитися з нами? Я попросила штатив Так, для. дякуємо тобі. Так, добре, Женя, Ярослава, ти що приготував для Миколая? Я попросив для Микола, я попросив Миколая перше, щоб поскоріше закінчилась війна, а друге, я хотів собі
Маркери кольорові, які блискітками обсипаються. Вони мені дуже подобаються. Так, зрозуміло. Дякуємо. Тобі ще хто може поділитися своїми мріями? Так, бачу ручку від Гончарової Марії. Марія, прошу. Марія. Я не можу під'єднати. Почекайте, пані Оксано, трошечки. Я не можу її під'єднати, певно, в неї проблеми з інтернетом. Так, Ліна, а ти приготувала вже? Ні. Мені так. Нічого не потрібно. Так, і такі навіть думки є, зрозуміла. Так, ну що, добре. Ви знаєте, мені дуже приємно було, коли ви маленькими своїми устами говорите, що саме перше, це ми просимо у Миколая на сьогоднішній день миру. То дійсно так, це те, що наразі нам найпотрібніше, це мир, так? А буде мир, буде все, буде тато, буде мама, і не обов'язково попікується про нас, так? І обов'язково все буде в нас добре. Пані Оксано, в мене є змога під'єднати Марію. Марія, прошу. Ну, я попросила Святого Ніколая, щоб вони подали старий блок, коробку сладості, Ема, що там ще, книгу какую та без разницы какую, і м'яку ігрушку зараз. Так, зрозуміли, так, у тебе багато бажань, так? Добре, ну що, продовжуємо далі. Подивіться, будь ласка, як же на сьогодні святкують Миколай в наших родинах. Святий Миколай, подарунки нам давай. Наближається улюблений, довгоочікуваний час. Час зимових канікул і новорічних свят. Ці дні завжди пов'язані з дивом, а в чудеса хочеться вірити завжди. Самим першим зимовим святом можна сміливо вважати День Святого Миколая, День покровителя дітей і мандрівників. Православні християни відмічають цей день 19 грудня. День Святого Миколая здавна був в Україні веселим і радісним святом. Заздалегідь готували подарунки, пекли печиво, запрошували музикантів, скликали гостей. І, звичайно ж, чекали головного нічного гостя – Миколу Чудотворця. Запалювали свічки, читали молитви. Згідно з українськими звичаями, святий Миколай приходить до дітей з подарунками в ніч з 18 на 19 грудня. У Західній Україні для подарунків святого Миколая ставили надпідвіконні черевички. Діти на сході країни зазвичай шукали подарунки під подушками. А в Карпатах, в Національному природному парку Гуцульщина, навіть є садиба Святого Миколая, куди кожен може приїхати на екскурсію. Говорять, Микола весь день перед святом працює, випікає зірочки в подарунок дітям. Ці зірочки, потрапляючи в мішок Миколи, стають схожими на свого майстра. Тому печиво, яке діти знаходять під подушкою уранці, називають миколайчиками. Зараз у багатьох українських сім'ях теж прийнято дарувати дітям миколайчики, якими називають не лише печиво, але і інші подарунки від Святого Миколая. Так. Продовжуємо працювати. Так. Діти, я думаю, ви зрозуміли, хто такий Миколай. Ну, скажіть, будь ласка, Миколай покровитель кого? Діток і ще кого?
Мандрівники. Валюш, повтори. Женечка. Женечка, повтори. Дітей і мандрівників. Так, розумнішка, дітей і мандрівників. Так, і саме сьогодні він багато працює, щоб вранці вдарувати всіх дітлахів, всіх нашої країни, так, подарунками. Існують діти прикмети. Який день на Миколу, тобто завтра буде, так? Такий і на Миколу літнього. А Микола літній, Миколай є діти і 22 травня. У українському обрядовому календарі аж два Миколи. Один є зимовий, говорять, а один літній. А літній буде 22 травня. У кожному році два Миколи. До першого Миколи не буває холодно ніколи, тобто до завтрашнього дня. А до другого Миколи не буває тепла ніколи. Тобто після 22 травня вже можна точно чекати тепло. Як впаде великий іній, буде гарний врожай хліба цьогоріч. А як на Миколу піде дощ, то буде врожай на озимину. Морозяний день свідчить про те, що буде гарна городина і хліб. Скільки дає в день Миколай снігу, стільки буде трави на Миколу тепло. І ви знаєте, люди дослухаються до тих прикмет і намагаються передбачити, яким буде на наступний рік і наступний урожай. Так от. Ви вже зрозуміли, що це один з найпопулярніших, я думаю, ви самі впевнені, свят було. Переходимо далі. Діти, 1 січня. Що в нас 1 січня? З 31 на 1. Що ми святкуємо з вами? Мирослава. Ми святкуємо Новий рік. Так, ми святкуємо з вами Новий рік. Це один з найпопулярніших календарних свят. Єдина, мабуть, така подія, яка щорічно відзначається у всіх країнах, на всіх континентах. І її люблять і чекають як дорослі, так і діти. Ну, Новий рік – це одне з тих свят, які об'єднують людство. Об'єднують кожну родину за столом, біля ялинки, вдома, серед своїх найближчих, найдорожчих людей. Так от, що я хочу сказати, що святкування Нового року у нас в Україні розпочалося у 1918 році. Це свято до нас прийшло із Західної Європи. Це свійське дійство, воно взагалі не пов'язано з українськими традиціями. Тільки змінилася вона атрибути цього свята. Раніше наші діти-предки на Новий рік ставили не ялинку, а дідух. Дідух – це був сніг із колосків, із соломи, який ставили на покуті. Пам'ятаєте, я вам говорила, що таке покуть? І він символізував людську фігуру. Стояв він на покуті, цей дідух, аж до водохреща, аж до одного з найбільших свят, потім його спалювали. То наразі ми з вами звикли, що на Новий рік у нас має бути обов'язково ялинка, так чи ні? Так, йдемо далі. Новий рік, ялинка, а ось подивіться, це той дідух, про який я вам тільки що розповіла. Подивіться, колосочки, прикрашені засушеними квітами, і стоїть на покуті біля вишитих рушників, біля ікон. Побачили? Такою була ялинка в наших предків. Ну і продовжуємо далі. Підходить 6 січня, так званий святий вечір. З давніх часів словом і ділом люди створювали у цей день образ багатства. Намагалися навести лад у хаті, прибрати, прикрасити. Не можна ніколи було сваритися, ні в якому разі 6 січня має бути спокій і мир у кожному домі. Уся родина має бути вдома. Навіть якщо у вас були вороги у людей, вони мали обов'язково просити пробачення і помиритися. Коли сонечко починає сідати 6 січня і на небі з'являється перша зірка, в хату заносять сніп жита дідух і ставлять його на почесне місце. А найголовніша урочистість цього свята – це свята вечеря. Коли всі сідають до столу, батько промовляє молитву, але це після першої вже зірочки, так? І починають усі вечеряти з першою зорею. От зірочка символізує, що народився Ісус Христос. Вечеря має бути багата. Що значить багата? На столі має стояти 12 страв, і вареники, і галушки, і пиріжки, так? Тобто багата, урочиста, і вся сім'я з
святкує свято і сидить за столом. Так, ідемо далі. У святвечір влаштовують колядування. Дітки і молодь ходять по вулицях, стукають у всі двері, славлять піснями Христа і бажають щастя господаря. Ось подивіться на ілюстрації. За це діток огороджують цукерками, горішками, грошима дрібними, солодощами. Коли приходять колядники, важливо першим до хати пустити хлопця або чоловіка. Згідно зі звичаєм, він принесе в домівку мир та добро. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, возьму бика за рога, поведу на торзок, куплю собі пиріжок. Це одна із колядок, які промовляють колядники, коли ходять колядувати. Наступний день, 7 січня, це Різдво Христове. Це найрадісніша подія для всього народу. За народною традицією вважається, хто до цього дня прийшов очищення, у того добро цей день примножається. А хто має гріхи, той може оновитися разом із появою на небі першої Єврейської зірочки. Дивіться, Різдво, за столом уся родина, і старого до малого, і стіл переповнений усім їством. Це має символізувати добро. Так, 13 січня – так зване свято Маланки. У дані дохристиянські часи відзначення початку року мало характер як релігійний, так і світський. Зокрема, дивіться, на Буковині збереглася така традиція освячення початку нового року, яке носить назву Маланка, і входить до циклу різноманітних дій. Ви знаєте, що за старим стилем Новий рік припадає на 14 січня, і тому з 13 на 14 січня святкували. Тобто ще один у нас ми маємо Новий рік, так? Які ж прикмети? Якщо сонечко весело зійде, весь рік буде щасливий, а особливо добрий буде врожай садовини, яблука, груші і так далі. Якщо падає м'який сніг, буде гарний врожай. Якщо на небі зірки, буде багато ягід та грибів. І 14 січня, так званий Старий Новий рік. На це свято, діти, припадає свято Василя. Василя вважають покровителем землеробства. Ось чому в досвіта годилося засіяти збіжжя оселі. Тобто хлопці ходили від хати до хати і посівали зерном. Це були підлітки, молоді хлопці. Так, засівали хлопчики дівчаткам посівати не можна, вони лише ще друг. Дітлахи брали спеціально виплетену рукавицю, наповнювали її житнім чи пшеничним зерном і, ставши перед іконами, засівали спочатку свою хату. Потім ходили до сусідів, до родичів. Ходили лише хлопчики, бо таке існує повір'я, що дівчата щастя цей день не приносить, тому дівчатка залишалися вдома. Так. Ну, до стрітення ми дійдемо, діти. А закінчуються зимові свята водохреща. І водохреща на 19 січня. Виносили дідука із хати і спалювали його, почекали вже літо. А коли приходило, святили в цей день воду. І що саме, чому водохреща? Бо саме в цей день Ісус Христос охрестився, його Іван Хреститель охрестив у річці. І тому, як можливо ви бачили, ну, є такі традиції, у цей день святять воду на річці, на озерах, так прорізають в вигляді Христа оболонку і звідти черпають воду. Ця вода вважається священною. І взагалі на водохрещу 19 січня уся вода вважається священна, навіть якщо взята із криниці. І закінчується цикл новорічних свят саме 15 лютого, а це в нас стрітення. Тобто що стрітення? Зима зустрічається з весною. І має весна обов'язково побороти зиму, бо вже скоро почнуть танути сніг. Так і прийде тепло. Вони зустрічаються, сперечаються між собою. Якщо до вечора стане тепліше, то літо перемогло зиму. А якщо стане холодніше, то зима. Ось такий календар зимових свят українців. Ну, я думаю, ви всі терпінням чекаєте сьогоднішній день. Що я хочу побажати? Щоб до кожного домівку до вас завітав святий Миколай і приніс все те, що ви хотіли. Діти, але раптово він до вас не потрапить, ви теж не засмучуєтесь. Ви розумієте, що сьогодні яка складна ситуація, працює наше ППО,
охороняє наше небо, то що все може бути. А взагалі на сьогодні, хочу сказати, наші святі Миколаї – це наші хлопці з ЗСУ, це наші солдати, це наші Збройні Сили, так? Які роблять усе можливе і неможливе, щоб у нашій кожній домівці було тепло, затишно і щоб наші діти посміхалися. Ну що, я хочу привітати вас із святом Миколая, яке буде, побажати вам добра, тепла і злагоди. У мене все. Дуже дякуємо вам, пані Оксана, але в нас є ручка піднята від Ярославчика. Ярославе, що ти хотів сказати? Я хотів сказати, що поки ви розповідали про новорічні свята, то я майже вже дописав лист, він у мене дуже великий. Вийшов. Так, розумію. Діти, ваш ще час є, так що сідайте, пишіть листа, кладіть на підвіконечко, і Миколай обов'язково має його прочитати. Дуже вам дякуємо і любі за те, що завітали до нас. Сподіваюся, ви все встигли запам'ятати. І дуже дякуємо вам, пані Оксано. Сподіваюся, що наші календарі і наші свята ви обов'язково нам про все ще розкажете. Тому не гайте часу, пишіть обов'язково листа. І пам'ятайте, не дивлячись ні на які обставини, світло є в кожному з нас. Тому неважливо, чи є світло в нас у хаті іноді, і тепло в кожному з нас. Всіх любимо, цілуємо, обіймаємо і до наступних занять. Всім па-па!